Проти змін до трудового законодавства виступали сьогодні в регіонах. Одна з найбільших акцій відбулася в Одесі. З мітингувальниками поговорили наші кореспонденти. Федерація профспілок зібрала близько тисячі людей перед будівлею облдержадміністрації. На мітингу пліч-о-пліч лікарі, торгівці та інженери. Ілля Юрченко працює на Одеському припортовому заводі. Чоловіка обурюють майже всі запропоновані урядом законопроекти щодо трудового кодексу, але найбільший документ 2708. Стаття 35 этого законопроекта. Она говорит о том, что работодатель сможет уволить любого работника в Украине, имея только одно свое желание, опираясь на эту статью. Все. А спорить в суде такое увольнение невозможно. Поруч викладач місцевого університету. Він розповідає, зміни передбачають суттєве розширення повноважень роботодавців та одночасне обмеження прав найманих працівників. Звільняти зможуть, наприклад, на підставі якоїсь абстрактної втрати довіри, при цьому без будь-якої вихідної допомоги. Мало того, можна буде звільнити навіть без попередження. Кількість днів, які прописані в проєкті щодо попередження, їх можна замінити грошовою компенсацією. І таким чином людина позбавляється права протягом певного часу встигнути звернутися за юридичною допомогою. Більше того, якщо пропозицію уряду підтримують, навіть профспілки будуть позбавлені своїх повноважень. Про який тоді захист взагалі можна говорити? Обурюються мітингарі та вимагають від влади не допустити ухвалення нових норм. Законопроекти повністю ущемляють права профсоюзу представляти інтереси найомних працівників. В том числе через коллективные договора и другие. У меня такое ощущение, что наш президент не знает, какие решения хочет принимать кабинет министра Украины. Учасників мітингу підтримали й деякі депутати Одеської облради. На сьогоднішній день наша фракція і в обласному совєті ми будемо піднімати цей вопрос на сесії. І фракція Верховної Ради, опозиційної платформи «За життя» виступає проти іменно такого варіанту трудового кодексу. У нас є свій варіант. І коли ми спілкувалися з профсоюзами, вони підтримують наш варіант законопроекту. Акції відбулися сьогодні і в інших містах. Наприклад, у Кропивницькому Федерація профспілок розгорнула на вулицях інформаційні намети. Активісти роздавали містянам листівки чи безпосередньо роз'яснювали проблему. Розповсюджуємо оці листівки, говоримо, які негативні наслідки несе цей законопроект. Якщо ми не домовимося, тоді профспілки готові до більш рішучих дій і, можливо, до акцій протесту. І будемо стояти і в Києві, і під Верховною Радою, і під комітетами, поки ми не доб'ємося захисту для працівників. Зараз можновладці ще доопрацьовують трудові законопроекти. Отже, одна з головних вимог профспілок полягає в тому, щоб їхні представники також увійшли до складу робочої групи. Андрій Анастасов, Олена Бринза, Володимир Кувакін та Ігор Миханошин. Подробиці телеканал «Інтер».